Незламний народ величної країни. Так, про українців сьогодні кажуть в усьому цивілізованому світі. Та як нам вдається триматися попри постійні ризики, тривоги та залякування? Знає лише кожен з нас. Про настрій та секрети стійкості дніпрян розпитала наша Катерина Аникієнко. Ранок п'ятниці. В одному з парків Дніпра нелюдно. Зустрічаємо пана Святослава. Він в молодості служив на фронті. Розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення готовий був йти захищати Україну. Та в його віці вже не беруть. Та вже 11 місяців намагається тримати свій психологічний фронт. Настрій якого сьогодні? Відмінний. Не дивлячись на військовий стан, настрій все-таки хороший. А як ви тримаєтеся взагалі під час воєнного стану, під час тривог, під час обстрілів? Як вам? Жалію тільки одне, що я не там. А тут через парк йде на роботу Олена. Вона працює на одному з підприємств майстриної електромережі. Весь цей час ані вона, ані її родина Дніпро не полишала. Запевняє, тримається. У нас колектив хороший, завжди все на позитиві, тому у нас отак. От. Стараємося шутити. А що переживати? У нас тут не найхудша ситуація, тому нічого страшного. По сравненню, якщо сравнювати з іншими, то у нас все окей. Біжить на роботу і пані Тетяна. У неї свій секрет, як гідно пережити непрості часи. Спокій знаходить у Біблії. Мені дуже подобаються втішні слова, які знаходяться саме там. От, наприклад, я сьогодні ж читала такий, ну, якби вірш в Біблії «Перевод нового світу», Псалом 46 глава. Перший вірш, там сказано: «Бог – наше убіжище і сіла, Он готов помочь в любой біді». І ну, такі вірші, вони мене зранку настраюють на позитив, і я так стараюся. А пані Валентина у парку щоденно. Вона гуляє тут зі своїми собаками. Каже, тривоги мало бентежать, бо всі думки лише про одне. Ну як? Додому хочеться. А звідки ви? Із Донбасу, з Краматорська. Донецької області. І собачок також забрали. Ну так, да, їх не залишиш, жалко їх. Людей жалко, я собак теж жалко. Та на відміну від власниці, собачку Соню обстановка навкруги таки дратує. І не на жарт. Серед тих, кого зранку зустріли у парку, і військовий медик Наталя. Каже, відволіктися від війни не виходить, але її робота і розуміння, що приносить неабияку користь, допомагає пережити всі жахи війни. Попри все, Наталя старається не впадати у розпач. Це взагалі морально складно, дуже складно, але стараємося максимально себе підтримувати в гарному настрої, тому що наші хлопці цього потребують. І так як ми медики, військові, і стараємося якомога більше і краще їх підтримувати саме гарним настроєм. А пан Юрій військовий вже у минулому. Говорить, спокійний, бо знає, війна війною, але ж буденні справи ніхто не скасовував. Я знаю, що мені треба встати утром, зробити зарядку і йду. Чого мене черти несуть? Треба. Любі війни закінчуються міром. Зараз треба бути спокійними. Тож, попри постійний російський терор, залякування та спроби підкорити собі українців, ми стоїмо та віримо в перемогу, віримо в країну та віримо в себе. Катерина Аникієнко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».